15 січня в Ужгороді відбудеться вже традиційний зимовий фестиваль «Коляда у старому селі». Цьогоріч організатори вирішили дещо змінити програму заходу. Розпочнуть об 11-й годині зі святкової ходи від площі Театральної до Закарпатського музею народної архітектури та побуту, де й продовжиться дійство. Під час цієї ходи у двох локаціях окремі колективи будуть зустрічати цю ходу і представляти свою різдвяну інтермедію. Вся колядницька хода, весь колядницький оцей гурт йде до Шелестівської церкви, яка розміщена на території нашого музею, де буде проходити святкове богослужіння. І десь о 12-й годині, 12-10, розпочнеться офіційне відкриття обласного фестивалю «Коляди в старому селі». Ужгородців та гостей міста розважатимуть близько 20 найкращих фольклорно-етнографічних колективів краю. Виступатимуть вони як на головній сцені, так і у хатках свого регіону. Малечу організатори заохочують вивчати колядки та щедрівки, за виконання яких вони отримають особливі подарунки. Дорослі ж зможуть посмакувати традиційні закарпатські різдвяні страви та напої.